Ми сьогодні святкуємо Міжнародний день вегана. В Житомирі цей захід відбувається вже вдруге. В 94-му році, якщо не помиляюся, Міжнародна веганська спільнота святкувала своє 50-річчя. Відтоді святкується Міжнародний день вегана. Цю традицію започаткували у Великій Британії і далі весь світ підхопив. У нас сьогодні дуже різноманітна програма. За програмою ми маємо лекції, презентації, майстер-класи, відео, спіддейтінг, дискусії, наостанок вечірку. У нас серед доповідачів є експерти, наприклад, лікар-гастроентеролог, який розповість про веганське харчування, суто веганську дієту. Є люди, активісти і волонтери, які, наприклад, займаються питаннями безпритульних тварин в місті Житомирі і зможуть розповісти про шляхи вирішення цієї проблеми, притулки, ініціативи зі стерилізації тварин, які існують. Студенти-ветеринари розповідатимуть нам про те, як експлуатують тварин в процесі навчання на ветеринарному факультеті агроколеджу Житомирського агроуніверситету. Паралельно відбуватимуться майстер-класи, де можна буде зробити хендмейд штучки, помайструвати щось, зробити блокноти або трафарети, нанести їх на одяг, торби і так далі. Я вегетаріанка вже 2,5 роки, а з них останній майже рік я веган. Перейшла на веганство, тому що це було досить просто для мене. Я зрозуміла, що крім солодощів, яких багато молока, я більш нічого не вживаю, де є молочка або яйця. От. І для мене взагалі не було складним. Ну, було складним, тому що менше солодкого прийшлося їсти, але я все замінила якимись фруктами. Я стала веганом через етичні якісь міркування, тому що для мене не є неприємним тим, як страждають тварини.